Понад півстоліття без ремонту, тож про моральну та фізичну зношеність будівлі амбулаторії номер 2 на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі годі було й говорити. Тепер медзаклад не впізнати, в нього оновлений фасад, комфортні коридори та відремонтовані кабінети. Детальніше у наступному сюжеті. Новий фасад, енергоощадні вікна та зручні пандуси. Амбулаторія номер 2 по проспекту Богдана Хмельницького після ремонту виглядає зовсім по-іншому. Її стіни зведені у 50-х роках минулого століття. Відтоді не бачили жодного капітального ремонту, хоча він був потрібен як повітря. Все водопостачання, тепло, водовідведення було в такому стані, що один кінець і другий вже просів був набагато. Нині перший поверх медзакладу повністю оновили. Привели до ладу комунікації, відремонтували коридори, кабінети та реєстратуру. Подбали і про людей з інвалідністю. Для них встановили пандуси та таблички-вказівники зі шрифтом Брайля. Щодня в амбулаторії приймають понад 300 пацієнтів. Дніпряни задоволені осучасненням будівлі. Земля і небо. Ми тут не перший год обслуговуємося. І, звісно, те, що було до, і те, що стало зараз, від входу і закінчуючи всім остальним, ну просто супер. Вхід до амбулаторії має виглядати пристойно і бути комфортним, кажуть у міськраді. Адже це перше знайомство пацієнта з медзакладом. Тому зараз приділяють велику увагу реконструкції перших поверхів лікувальних установ. Люди мають можливість підійти нормально в регістратуру з комфортом, особливо люди або маломобільні, або слабовидящі, користуватися інфраструктурою. А, к сожалению, в условиях недофинансирования городского бюджета у нас нет возможности сделать все сразу одновременно и за миллионы, поэтому мы идем по такому принципу. На ремонт амбулаторії номер 2 з міського бюджету витратили майже 18 мільйонів гривень. Зараз тривають роботи на перших поверхах і інших закладів, а далі візьмуться за оновлення та реконструкцію решти приміщень. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».